Благодійний фонд Олександра Ференця «Фортеця» до новорічних свят підготував особливий подарунок – пригодницьку казку «Агенти новорічної безпеки» у виконанні Київського обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського. І цьогоріч вистава не залишить байдужим нікого. Надзвичайно захоплива історія починає свою ходу у Таращанському державному, технічному та економіко-правовому коледжі. Давайте разом поринемо у захопливий світ пригод. Привіт, подружко! О, яка ганебна справедливість! У нас повинні здійснюватися усі бажання. Якщо хлопчик хоче того, чого ні в кого немає, то це неодмінно повинно в нього з'явитися. У вщент заповненому актовому залі, і це зовсім не дивно, адже вхід був вільний завдяки благодійному фонду «Фортеця», учні початкової школи з населених пунктів Таращанського району разом з педагогами уважно спостерігали за казковими персонажами, учасниками справжнього феєричного шоу з танцями, веселими жартами і запальними піснями. Хто не пам'ятає стару добру казку про Кая і Герду? А коли ця казка оживає в новій постановці саксаганців, де ще більше цікавих пригод, ще більше казкових героїв, ще фантастичніші костюми. Дітвора із задоволенням переживала пригоди з головною героїнею казки Гердою, яка рятує Новий рік і свого названого брата Кая. Новий рік обов'язково наступить, свято обов'язково відбудеться, бо ж Герді допомагають боротися з чарами злої чаклунки та її помічниками друзі. Всім добре знайомі казкові герої – Дід Мороз, Снігуронька, Попелюшка, Кіт у чоботях та інші. І маленькі глядачі обов'язково беруть участь. Щоби розвіяти злі чари, вони подорожували казковою країною, відгадували загадки, виконували завдання, танцювали і спільними зусиллями перемогли лихих персонажів та врятували Новий рік. А чого ще потрібно маленьким непосидам, як не брати участь у казці? З особливим настроєм, з приємним відчуттям того, що вони причетні до порятунку Нового року, дітлахи ділилися враженнями. Найбільше сподобався Дід Мороз, той в скафандрі, в зеленому, робот, і хлопці в плащах, демони. Мені сподобався Дід Мороз, Герда, Кай, ще персонажі, казкові герої. Мене вразила зла королева. Вистава вся сподобалась, дуже гарно виступали, і вони дуже талановиті, красиві були наряди, вистава була красива, і все, щоб у них було красиво, і дещо, щоб у них все було хорошо. Коли ми вгадували самі загадки легкі, мені сподобалось, мені все сподобалось. Мені подобалось, коли ми з своєю подружкою, з Анею і з Богданом, коли ми розгадували загадки. Цей театр до нас приїздить вже неодноразово. І скільки б разів ми не були, дуже чудово поринати у цю казку дитячу. Хоч я вже й доросла, маю онуків, але що, ніби в дитинстві побувала. Ця казка чудова, чудові актори, діти задоволені. А це саме головне. Я думаю, що це саме головне. А ще більше радості було у дитячих очах від подарунків. Пакунки з солодощами від благодійного фонду Олександра Ференця «Фортеця» вручили кожному глядачеві. Вони як передвісники Нового року, відчуття святкового настрою, казки, ентузіазму, коли феєрія свята захопить всіх і кожного.